На 69-му окрузі з центром у місті Мукачево підготовка до дочасних парламентських виборів на фінальній стадії. Члени комісії розповідають, всі комплекти бюлетенів, протоколів, навчальних посібників та інших нормативних документів зібрані для проведення дострокових виборів у Верховну Раду України згідно з чинним законодавством та календарним планом. І в одному пакеті 6 видів документів. Треба ще знати, по скільки примірників на кожну дільницю певний документ. Це треба і команда. Добре, що у нас є злагоджена команда. Організаційні моменти можемо відразу брати до уваги. У складі окружної виборчої комісії номер 69 працюють 18 осіб. До округу входить 133 дільниці у місті Мукачево, також частини Берегівського, Мукачівського та Іршевського районів. Дільничі виборчі комісії повністю сформовані. Ми, звичайно, робимо зміни кожного дня. Практично ми проводимо щоденно засідання комісії, тому що є життя. Одна людина десь має бажання працювати, десь хтось захворів, і ми ці зміни проводимо. Але цей весь процес під контролем. Пан Олександр додає, під час підготовки до виборчого процесу жодних скарг або порушень виявлено не було. Сподівається, у день голосування ситуація не зміниться.